Починаємо нашу практичну частину уроку, присвяченої поставі. А допомагати мені в цьому буде Данило. І як ми всі знаємо, перед тим, як почати виконувати фізичні вправи, ми повинні зробити що? Розминку. Розминку. Але щоб нам було цікаво, ми будемо не звичайно робити розминку, а під музику що? Руханку. А ви разом з нами. Поїхали! Наші вправи. Як ми вам казали, ми будемо робити вправи з гімнастичною палицею. Але якщо у вас немає палиці, ми можемо уявити собі будь-який предмет схожий.